Сьогодні ми завітали до одного з рівненських риболовних магазинів для того, щоб розповісти про екіпірування в осінньо-зимовий період. В риболовних магазинах продаються носки. Вони так і називаються термоноски. І які в зимовий період, то є, скоріше всього, що частинка шерсті, фліс, і вони допомагають зберігати тепло. Це так звана натільна термобілизна. Вона тоненька. Коли людина виконує якісь певні фізичні вправи і утворюється волога, термобілизна відводить від тіла цю пару і під категорично забороняється піддівати під термобілизну футболку, тому що ефекту від термобілизни не буде. Потрібно одягати вже основну термобілизну для того, щоб зберігати тепло тіла. Взуття повинно бути в основному з спеціального матеріалу, де товста підошва. Для простих прогулянок там по лісу або так можна використовувати ось такі ботинки. Для риболовлі бажано спеціальні чоботи з термоставками. Вони бувають ось таких видів. Вони різні від 10 градусів до там 40-50 градусів, десь грам 400-500, і можна цілий день ходити і не втомитися. Людина повинна одіти термокостюм, який в широких асортиментах і різних фірм продаються. Але основними критеріями для зимового осіннього термокостюма повинні бути ось такі штани, обов'язково з піднятим поясом, для того, щоб коли людина нагибається і холодне повітря не простудити спину. Термокостюми зроблені широкими штанами для того, щоб і з мов'ями, для того, щоб одівати чоботи або ботинки. А зверху використовується тканина, яка дуже довго не промокає. Також для удобства зроблено, щоб не затікало, манжетики спеціальні. Також знабжається капюшоном. Є основні зимні два види шапочок. Це такі от спортивні. Вони в основному робляться з фліса. Ось, будь ласка. Можна для того, щоб було тепліше для голови, використовувати такі от шапочки з синтетичного хутра. Вони дуже добре теж зберігають тепло і людині в холодну пору року дуже комфортно. Асортимент екіпірування на зимово-осінній період на ринку дуже великий. Я вам розказав про основу цього екіпірування. Бажаю вам комфорту та здоров'я на риболовлі.